вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. 400 пластунів беруть участь у спартакіаді, що відбувається у Тернополі. У Тернополі відбувся допрем'єрний показ фільму «Чорний козак». У Кременці завершився відкритий чемпіонат Тернопільщини зі стрибків на лижах з трампліна пам'яті Юліуша Словацького. Сьогодні другий день краєвої пластової спартакіади, яка відбувається у Тернополі. Близько 400 пластунів з Івано-Франківська, Коломиї, Львова, Стрия, Соколя, Самбура, Хирова Львівської області беруть участь у ній. Пластуни змагаються у 4 видах спорту – футболі, волейболі, баскетболі та гандболі. Змагання відбуваються у 4 навчальних закладах Тернополя. Це спортивний зал Тернопільської гімназії імені Івана Франка. Тут відбувається груповий етап змагань з волейболу. Грають юначки та старші пластунки. Спартакіада – це загалом наші пластові спортивні змагання. На них з'їжджається дуже багато пластунів з усіх куточків України. Вони просто дотримуються правил дружньої гри і роблять це заради того, щоб виграти. Все в дружній компанії, все порядковано, все гарно. Цьогоріч приїхало близько 12 областей. Це тільки з Західної України, з Східної ми так не дуже порахували, але так загалом близько 12 областей. Загалом в нас тут в гімназії, в першій школі тільки волейбол. Волейбол грають дівчата-юначки і дівчата старшої пластунки, тобто 18+. Загалом вони грають до 6-ї години, і включаючи і дівчат юначок, і дівчат старших пластунок, будуть загалом 23 команди. І сьогодні вони грають тільки груповий етап, тобто завтра дівчата юначки будуть грати ще фінал, а дівчата старшої пластунки сьогодні тільки в груповому етапі зразу визначають переможця. Зараз змагаються дві команди юначок з Львівської області – «Пчілки» та «Червоні-чорні». З рахунком 2-1 у фінал виходять дівчата з команди «Пчілки». Ми зі Львова, ми пчілки, з курення числа 26 імені Олени Пчілки. Моя команда бере участь вже третій раз, хоча в нас до того були ще старші команди, просто ми як наступне покоління і наслідуємо їхню справу. Гра була напряжна, тому що перші ми вигравали, а потім якимось чудом програли, проте в кінці ми зібралися, чуть покричали і змогли виграти. По дві партії ми грали до 10, хоча по правилах має бути до 15, просто у нас немає достатньо часу, щоб зіграти повні очки. Ми зі Львова, наш курінь 52-й імені Марти Чорної, а команда називається «Червоні-чорні». Вже краще трошки грали і ми гордимося, тому що для нас це було важко. Ми дивувалися, коли вигравали, тому що насправді ми дуже переживали, бо знали, що пчілки гарно грають, але ми раді, що була не дуже напружена, ми не сварилися і все було ок. Ми виграли перший тайм, а другий тайм відстали в одне очко. Ну, завтра ми будемо знати, чи ми вийшли в півфінал, чи ми вийшли в півфінал, то потім фінал і так далі. Це спортивний зал Тернопільської школи номер 3, де проходять змагання з гандболу. Участь беруть 12 команд. У темно-синіх футболках з емблемами левів на грудях – команда зі Львова, у чорних – із міста Хирів Львівської області. Вже перший тур ми пройшли, от наша команда безпосередньо перший тур пройшла і вийшла в фінал. Тобто в фіналі ми вже волейбол обіграли дві команди з Тернополя і з Львова, і відповідно наш невеличкий Хирів вийшов волейбол. По гандболу, бачу, стараються, хочуть, ну, дай Бог, щоб все в них вийшло. Ну, поки що не вельми так добре, але я думаю, що це головне змагання. З рахунком 9-1 виграють львів'янки. Ми є курінь числа 84 імені Марії Приймаченко. Він недавно створився, і ми їздимо на кожну спарту. Часто ми приїжджаємо з другим місцем додому. Цього разу приїхали перемагати. Щойно ми зіграли гандбол. Знаю тільки, що нам забили один гол, а скільки ми, ну, було просто багато, було складно рахувати, слідкувати за цим. Справді дуже пишаюсь своєю командою і дуже їх люблю. Ми тренувалися всього 3 дні, але досягли досить доброго результату. Так як в волейболі ми вийшли в фінал, ну, тут було вже трошки важче. Суперники були дуже сильні і добре підготовлені. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, новини.
Півфінал і фінал з волейболу і гандболу відбудеться завтра, 21 жовтня. Зазначу, відкрили краєву пластову спартакіаду вчора о 20-й годині на Тернопільському міському стадіоні. У відкритті взяли участь 150 пластунів, повідомила співорганізатор заходу Інна Пасічник. Депутат від партії «Відродження» Антон Яценко пояснив, чому вніс до бюджету 2019 правку, яка забрала у суспільного мовлення 800 мільйонів гривень. Чи вистачить грошей філіям суспільного на наступний рік? І чому нардепи підтримали в першому читанні проект бюджету, який суперечить закону? Розбирався Олексій Гоман. Це будівля телеканалу ЮА «Перший». Він, як і ще 26 телеканалів і 4 радіостанції, входить до складу суспільного мовлення України, яке фінансується з державного бюджету. За законом, який у 2015-му ухвалив парламент і підписав президент Петро Порошенко, на фінансування суспільного щороку має йти 0,2% від усіх видатків держави. Суспільному телебаченню так. Цьогоріч суспільне мовлення недоотримало половину грошей. Замість 1,5 мільярда – 750 мільйонів. Через це ЮА «Перший» та інші філії більше не виходять в аналоговому форматі. Прем'єр Володимир Гройсман неодноразово обіцяв дофінансувати суспільне. Сьогодні про нестачу коштів Гройсману нагадав нардеп Єгор Соболєв. Всі в країні бачать, що немає жодного комерційного телеканалу, де немає маніпуляцій, замовних матеріалів. В цьому сенсі суспільному мовленню треба дякувати, бо вони вичистили брехню. Що стосується суспільного мовлення, то уряд України, відповідно до законодавства, передбачив 100% видатки на 2019 рік. У проєкті бюджету на 2019 рік Кабінет міністрів заклав на фінансування суспільного мовлення 1,8 мільярда гривень. До розгляду документу у парламенті двоє депутатів від партії «Відродження» Віктор Бондар та Антон Яценко вносять правки. Пропонують зменшити фінансування суспільного мовлення та перекинути гроші на інші сфери. Бюджетний комітет таке рішення підтримує, а потім за нього голосує парламент. Як результат, на фінансування суспільного мовлення у наступному році заплановано вже 1 мільярд гривень, тобто на 40% менше. Нардеп Антон Яценко, який вніс справку до бюджету, каже, є більш важливі статті видатків. Маємо величезний дефіцит, перш за все, в системі охорони здоров'я. Мені, як депутату, рахувати, чи то, наприклад, збільшення видатків на ту ж саму дитячу онкологію, чи на суспільне телебачення, звичайно, я би всі такі от речі, без яких можна, як кажуть, обійтись, ми би їх все ж таки, не спонсорували. В жодній європейській країні чи Сполучених Штатах, розвинутій країні, не государство не спонсорує телевізійні канали. Антон Яценко помиляється. Наприклад, у таких європейських країнах, як Естонія, Фінляндія та Іспанія, суспільне фінансується повністю з державного бюджету. Вікторія Сюмар, голова комітету зі свободи слова, пояснила нам, чому нардепи підтримали бюджет, що суперечить закону. Я, як член комітету і як народний депутат, голосувала за цей бюджет, тому що якщо ми не проголосуємо за цей бюджет, ми не отримаємо транш МВФ. Депутатів треба теж аргументація. Вони кажуть, це не стало для нас можливістю мати комунікацію з виборцями. Ця комунікація мала би бути, її пропонують маса інших телеканалів. Є закон, який передбачає 0,2% від багато в країні законів, які, на жаль, не виконуються в силу нестатку бюджету. Нестача бюджету не вплине на фінансування апарату Верховної Ради. За проєктом бюджету, видатки на зарплатню і утримання народних депутатів і працівників парламенту складуть більш як 1,720 мільйонів гривень. Не зменшилися і видатки на телеканал UATV, що підпорядковується Міністерству інформаційної політики. Світлана Остапа, член наглядової ради Національної суспільної телерадіокомпанії, до складу якої входить ЮА «Перший», розповідає, гроші, які залишилися після ухвалення правок, на наступний рік не вистачить. Пояснює, нардепи, зокрема, незадоволені журналістськими розслідуваннями, які виходять в ефір. Звичайно, ті, про кого ці розслідування були показані, вони не задоволені цими програмами. І у них є, так скажімо, зуб на ЮА «Перший». Частина незадоволених тим, що у них забрали 20 прямоефірних хвилин. Це я говорю про депутатів. Ухвалити бюджет на наступний рік остаточно нардепи планують 1 грудня. До того, до проекту будуть вносити правки. Торік зміни, які призвели до недофінансування суспільного на половину, внесли в останній день перед голосуванням за бюджет. У
Тернополі відбувся допрем'єрний показ фільму «Чорний козак». На нього приїхали режисер стрічки Владислав Чабанюк, асоційований продюсер Анатолій Базильчук і виконавиця головної ролі Марина Юрчак. За словами Владислава Чабанюка, фільм «Чорний козак» знятий за мотивами казки Сашка Лірника про вдову Ганну Шулячку. Сценарій до фільму казкар написав 9 років тому. Події відбуваються у 17 столітті у селі Сабадаш під Жашковом. Йдеться про козака, проклятого сотником, за те, що заснув на Чатах. Тепер він лише вночі може вийти зі спільної могили, щоб допомогти людям. Може, ви там козака Івана Шулика бачили? Щось покажу. Вже є. Стукаю. І годі. Нові ворота. Сама не знаю. Те, що воно хазяйнує, наче й добре. Але щоб якої біди не було від нього, я цю біду відведу. Ну що, Ганна, саме з шабашу прилетів? Фільм створювався протягом майже 10 років, ну менше, да? Тому що на початок 2018 року він вже був змонтований, правда, ми зараз його там обрізали, там, перемонтовували, дещо переробляли вже під прокат. Але майже 10 років. Зйомка менше 5 років. Далі всі ці моменти пов'язані з постпродакшеном і проблемами різними. Це така шалена, містична, романтична, героїчна козацька історія, яка абсолютно тотожна із сьогоднішнім часом. Більшість акторів масовки – це жителі села Легедзиного Тальнівського району та Піківця на Уманщині, які знімалися у стрічці на волонтерських засадах. Єдина професійна акторка, що брала участь у зйомках – Марина Юрчак. Вона зіграла роль вдови козака Ганни. Вже так важко провести межу між мною і героїнею, тому що довгий час це знімалося. Близька тим, що це проста українська дівчина, там не було якогось такого характеру, який би відрізнявся від мене. Можливо, зараз вже будучи трошки старше, ніж 5 років тому. Я не дуже люблю мати справу з містичними речами, мені більше подобається якась така тиха, спокійна гармонія. І, можливо, я б не мала справу з потибічним світом чи якимись такими речами. Але близько тим, що я теж можу бути досить відчайдушна і робити якісь такі вчинки, які комусь можуть здатися шаленими. За словами Анатолія Базильчука, частину виручених коштів від прокату фільму «Чорний козак» направлять на допомогу бійцям АТО. Зібрану касу направляють далі на реабілітацію українських воїнів, які пострадали під час бойових дій в зоні АТО. Ми ці кошти, за винятком там, ну, якихось адміністративних витрат, тому що якщо є компанія, то там є бухгалтер, там є якийсь документооборот, за винятком цих коштів, всі решта кошти направляються на Combat.ua, направляються фонду Девіда Лінча, і всі ці кошти будуть потрачені на реабілітацію українських воїнів, тому що є фізична реабілітація медична, а є реабілітація психологічна, медична сторона питання – це Combat.ua, а психологічна – це фонд Девіда Лінча. Кошторис фільму більше 2 мільйонів гривень, каже режисер Володимир Чабанюк. 25 жовтня стрічка вийде у прокат. У відкритому чемпіонаті області зі стрибків на лижах з трампліну 7 переможців. 6 з України і 1 з Білорусі. Чемпіонат у Кременці проходить сьогодні в 11-те. У ньому взяли участь 4 команди. 1 з Тернополя, 2 з Івано-Франківська і 1 з Білорусі. Детальніше у сюжеті Світлани Лазорик. О 10-й ранку урочисто відкрили чемпіонат області зі стрибків на лижах з трампліну. І буквально зараз діти готуються до старту. У
стрибках з трампліну змагаються 68 спортсменів віком від 7 до 18 років. Кожен учасник робить 3 спроби – одну пробну і 2 залікові. 8-річний Олександр Романюк у наймолодшій категорії. Хлопець займається 5 місяців. Це були мої перші змагання, і я мені не боялася стрибати. Єва Бідріцька приїхала з Мінська. Дівчина має вже 7 медалей. В Україні на змаганнях вперше. Я сьогодні показала 16 метрів. У мене був перший стрибок. 15,5 – другий. І 13,5 – я пригнула третій. Але він мене засмутив. Спортсмени змагалися на 3 трамплінах – К-15, К-30 і К-40. Перший крок до успіху – подолання страху перед висотою, каже тренер з лижного двоборства обласної дитячо-юнацької спортивної школи із зимових видів спорту Ярослав Карпець. В таких прыжках дуже важливо, щоб дитина не мала страху. А далі технічно ми зможемо все навчити і показати, щоб дитина дійшла до цього рівня. Бо є такі діти, що починають займатися, і вони фізично розвинуті, але починають стрибати і бояться, і не можуть виконати той прыжок, який тренер каже, і виконати технічно цей прыжок правильно. Закінчилися змагання зі стрибків на лижах з трампліну. Буквально зараз 12 суддів зібралися у нарадчій кімнаті. І за кілька хвилин стане відомо, хто переміг. На трампліні потужністю К-15 метрів серед дівчаток 2009 років народження молодших перше місце посіла Бідріцька Єва, Білорусь. В групі хлопчиків 2009 років народження молодших на трампліні тому ж К-15 перше місце посів Рудак Данило. Кременець. В групі дівчаток на трампліні потужністю К-30 метрів 2007 років народження 2008 перше місце посіла Грушицька Оксана. Серед хлопчиків 2007-2008 років народження на трампліні потужністю К-30 метрів перше місце виборов Пилипчук Денис. Кременець. На трампліні потужністю К-40 метрів в групі 2005-2006 років народження перше місце посів Прокопюк Максим Кременець. Серед хлопців вікової категорії 2003-2004 років народження на трампліні потужністю 40 метрів перше місце виборов Куцевич Артем Кременець. В групі Open, це самі старші наші учасники, перше місце посів Янюк Юрій Верховина, трамплін К-40. Світлана Лазорик, Юрій Багрій. Новини. Це всі новини на сьогодні. Слідкуйте за оновленнями нашої Facebook-сторінки «Новини ТТБ. Обласне радіо». Побачимось.